Доброго вечора. Це Прайм на телеканалі АТR. Мене звати Христина Бондаренко. Дякую, що залишаєтеся із нами. Єгор Соболєв, наш гість сьогоднішнього вечора, народний депутат фракції «Самопоміч». А також я можу сказати, що він є головою комітету Верховної Ради із протидії корупції. Ну і ще є ви одним із лідерів руху визволення, так? Про все, про кожну вашу деталь, про цю, яку я сказала, поговоримо протягом ефіру. Я думаю, що варто почати із сьогоднішніх подій у Нікополі. У Нікополі Дніпровської області, нагадаю, у місцевому суді сьогодні стався вибух, 2 загиблих, є поранені. Під час слухання справи про вбивство чоловік витягнув, за попередніми даними, 2 гранати і підірвав їх. Серед постраждалих є 3 підсудних, вони шпиталізовані. Також серед постраждалих є 2 конвоїри, співробітники суду, секретар і 1 цивільна особа. Йдеться, власне, про справу щодо розстрілу чоловіка в Нікополі, який стався у 2016 році. Ще в МВС уточнили, що гранати підірвав батько людини, про вбивство якої відбувалося слухання. І це сталося після того, як суд вчергове переніс засідання. Єгоре, ну така от для України, я думаю, що із цього варто почати, тому що було, але такого ще не було, власне, у залі суду. Як би ви прокоментували це? Я за останній місяць протестів, коли ми стоїмо під Верховною Радою, і на нас були спочатку напади спецпризначенців, зараз арешти, я зустрівся з усіма керівниками ключових силових відомств, не можу їх назвати правоохоронними, на жаль, і сказав, що якщо далі свавілля буде продовжуватися, ми можемо увійти в дуже небезпечний період, коли заговорить зброя. Коли ні я, ні ви не зможете контролювати хід подій. І, на жаль, це відбувається. Коли немає правосуддя, а я так розумію, що правосуддя просто не приходило. А вам не здається, що от ми деталі цієї справи ніхто з нас поки що не знає, так? Але із самого ранку, ще до заяви міліції, вже соціальні мережі почали говорити про те, що це є помста за непокараних вбивць, так? Тобто одразу вже навішується от така от боротьба за справедливість, такий запит, навіть там, де, можливо, про це не йдеться. Для того, щоб знати, хто є злочинцем, треба створити суд. Одна з причин, чому ми стоїмо під парламентом, це утворення антикорупційного суду. Ми про це, я думаю, сьогодні поговоримо. Так. Це дуже важливий суд, який має принести правосуддя для топ-корупціонерів. А далі прийде правосуддя в усі звичайні суди. Тому що топ-корупціонери з Києва прикривають свавілля вже в місцевих судах. Я скажу, як народний депутат, я отримую страшні історії. Я знаю історію в одному селі, де батько знає вбивць, які зґвалтували його доньку. І вже багато років не відбувається суд, вже там апеляція на апеляцію. І він не може нічого зробити, щоб прийшло покарання для цих людей. І таких історій багато. Я не готовий стверджувати, що в Нікополі ті, хто був за ґратами, точно були злочинцями. Для цього якраз потрібний суд. Але я так розумію, людина довело до відчаю, що суд постійно відкладався. Це така технологія, коли є докази, коли є провина, але злочинці тікають від правосуддя, бо немає судового рішення. І так може бути роками. Дивіться, от ви кажете, ви самі заговорили про протести так під Верховною Радою і кажете, що однією з вимог, так, ми всі про це знаємо, є саме створення антикорупційного суду. Але вам не здається, що для людей це трохи таке от далеке? Можливо, варто було б починати із судів от звичайних, так? Те, що болить в людей більше, ніж антикорупційні суди. І тоді, можливо, прийшло б більше людей? Якраз неможливо зробити жоден нормальний місцевий суд, поки ми не зробимо нормальним високі суди. Чому ми пропонуємо почати зверху? В Україні свавілля, воно ієрархічне. Воно починається згори. Знову-таки, як народний депутат, я отримав більше 23 тисяч звернень письмових в цьому парламенті, я особисто. І я знаю, справді, тисячі історій про неправосуддя. І я можу допомогти в дуже невеликій кількості з них, бо, як правило, якийсь безсовісний посадовець на місцях
якщо ти на нього пишеш скаргу, він прикривається посадовцем повище, а той вже генеральним прокурором і так далі, і так далі. Тому чому важливо для всіх без виключення, для бабусі, яка позивається через високі комунальні послуги, для пенсіонера, який позивається через маленьку пенсію, для людей, які чекають правосуддя, для тих, хто скривдив їхніх близьких, для них всіх важливо утворення антикорупційного суду, бо це суд, який розгромить топ-корупцію. Корупція – це основний цемент для кругової поруки. Місцевий суддя, який відпускає злочинців, тримається тому, що людина в Києві об'єднана з ним корупція. Місцевий суддя закриває очі на корупцію на своєму рівні, людина в області закриває на своєму рівні, і людина в Києві закриває на все. І вони діляться один з одним. Вони підтримують один одного, і вони діляться. Тому дуже важливо зруйнувати корупцію зверху. Знаєте, до чого, власне, я веду? Я погоджуюся, так, і про корупцію. Це зрозумілі речі. Можливо, ви помічали так само і в мережі реакцію на слово «реформи». Те, от як у нас люди реагують на слово реформи і реформатори вже, та? Тобто це викликає зворотній рефлекс, якщо не говорити там про інші речі. Вам не здається, що от боротьба із корупцією так само вже настільки, вона настільки пустозвонить, так, от в людей, що вона так само може викликати подібну реакцію, як і реакція на реформу, на слово реформа? Як ви розумієте, я, мабуть, найбільше в країні слухаю це слово, в тому числі про боротьбу. І ви праві, що в 99% випадків це імітація. Так само, як і правосуддя, так само, як і реформа. В 99% випадків. Ну, добре, може 97% в останні 3 роки. Але це наша проблема. Проблема всіх без виключення, включно людей, які були сьогодні в Нікопольському суді, що ми дозволяємо цій локшині висіти на своїх вухах. Я сьогодні, я запізнився на ваш ефір, я перепрошую, був в антикорупційному бюро. Ви це були люди, там як депутат, де саме ви були? Я разом з людьми прийшов під бюро, ми скандували їм молодці, скандували корупціонерів за грати, детективам честь, підтримували. А потім я зайшов всередині вже як народний депутат, а не як громадянин. Я хотів... А скільки людей пішло підтримати НАБУ? Кілька десятків. Насправді мало. І це основна біда. Добре, і подяка кожному, хто прийшов, але в цьому вся велич і трагедія українського суспільства. Є небайдужі люди, але їх дуже мало. Всі люди хочуть в країні правосуддя. А хто за це готовий боротися? Всі люди хочуть, щоб їм припинили брехати. Оця локшина з вух, щоб вона зникла. Але для цього треба хоча б з своїх вух її зняти. І дуже багато людей, на жаль, цього не розуміють. Я скажу, в нас є можливість телефонних дзвінків 073 419 41 58. Можете телефонувати, ставити свої запитання. Якщо говорити про НАБУ, так, то я, можу сказати, повернуся до скандалу так само ще одного сьогоднішнього дня. Отже, сьогодні Служба безпеки України затримала детектива антикорупційного бюро, який при спробі передачі хабара першій заступниці голови міграційної служби Діні Пімаховій $15 тисяч чиновниці передавали нібито за легалізацію кількох іноземних громадян. І Генеральна прокуратура провела обшуки й в інших агентів. Водночас НАБУ заявили про те, що ще 7 їхніх детективів не вийшли на зв'язок. І я, власне, пропоную подивитися сюжет нашої журналістки з цього приводу. Битва титанів. Ранок починається із взаємних звинувачень усіх сторін. Заступниця очільника міграційної служби Діна Пімахова заявляє, хабар вона не вимагала. Гроші їй пропонував чоловік, який втерся у довіру, але вона не спокусилася, відразу звернулася із заявою до СБУ. Він продовжив таке пропонування, але ж при цьому зазначив, що за це може бути певна грошова винагорода. Після того я йому зазначила, що за такі дії передбачена законом відповідальність. Але ж він мені сказав, що тоді я буду вимушений звернутися до інших осіб. Натомість у НАБУ стверджують, Пімахова вимагала $30 тисяч хабаря. На доказ цьому у мережу навіть виклали розмову, де, мовляв, йдеться про суму. Делается все так красиво, что в нашей жизни не попадался. Ну, эти 30 гривен. Коли
передавали першу частину, силовики ГПУ та СБУ зірвали спецоперацію із затримання злочинної групи. Директор НАБУ та керівник САП особисто пішли до генпрокурора для з'ясування. Говорили 2 години. Звітують, домовилися. Агентів НАБУ не затримуватимуть. А уся історія – диверсія проти антикорупційних органів. День є, на жаль, це вчорашнє розслідування, воно має негативні наслідки для нашої операції. І вона фактично припинена, на жаль. І всіх фігурантів, які ми вели, ми вже задокументувати не зможемо. Ми сподіваємося на взаємну співпрацю Генеральної прокуратури і відкритість таку, яку ми надаємо в наших провадженнях. Тут є дані вже розголошені. Прокурори, як прокурор, дали дозвіл на розсекречення необхідних документів. Тому на даний час ця інформація є досить. Сам же генпрокурор Юрій Луценко у діях заступниці Державної міграційної служби ознаки корупції таки вгледів. Каже, під час перевірки цієї служби представниками НАБУ і САП Пімахова озвучувала суми за виготовлення паспортів та посвідок для іноземців. А дії агентів НАБУ – це провокація підкупу. Тобто їхні дії аморальні та незаконні. Працівники державних правоохоронних органів не мають права пропонувати чиновнику державному прийняти завідомо незаконне рішення і очікувати, яку суму він за це назве. Це чиста провокація. Високопосадовець ДМС точно не є ангелом, і в її розмовах є ознаки корупції. Генпрокурор додав, агенти НАБУ не затримані, хоча сам дивується. Вони не проходили перевірку, є штатними негласними співробітниками, яких допустили до таємниць. 2 із них уже в понеділок чекають на допит. Олена Стецюк, Оксана Гуцул, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Єгоре, можете пояснити, що це взагалі? Це внутрішньополітична боротьба? Ні, це боротьба антикорупціонерів з корупціонерами. І, слава Богу, це насправді дуже хороші новини. Це те, що називається руйнація кругової поруки. Раніше була повна злагода. МВС, СБУ, ГПУ, суди, прокурори. Всі один одного прикривали. Таких новин неможливо було почути. Ми створили антикорупційне бюро з антикорупційною прокуратурою, які реально почали ставити корупціонерів, включно з топ-корупціонерами, перед законом. В даному випадку антикорупційне бюро, наскільки я Але перед тим, як вони поінформований... ставлять цих корупціонерів перед законом, вони самі законно діють? Так. Що відбувалося в цій операції? Антикорупційне бюро отримало інформацію про продаж паспортів масовий Державною міграційною службою. Про це насправді будь-яка людина може дізнатися. Почитайте новини, коли був перший замах на Аміну Окуєву. Кілер отримав паспорт громадянина України, при тому, що ім'я в міжнародному розшуку і було пов'язано з Кадировим. Тобто вони давно. цю інформацію отримали від конкретних людей, чи це просто загальна інформація, яка є в інтернеті, і вони вирішили перевірити? Я не хочу, боронь Боже, бути народним депутатом, який розголошує таємниці слідства. Я думаю, що в даному випадку антикорупційне бюро має право пояснювати все, що воно хоче пояснити, і не пояснювати все, що воно не хоче пояснити. Якщо не вдаватися в деталі, вони півроку розробляли агентською мовою через агента, одного з ключових керівників цієї Державної міграційної служби. І наскільки я поінформований, вони задокументували факти злочинів. В момент, коли розмір хабарів став вже десятками тисяч доларів вираховуватися, до цієї пані прийшли представники Служби безпеки України. Річ у тому, що А антикорупційне як вони прийшли бюро... до неї? Я просто чому вимагаю пояснень покроково, тому що для людей це важливо, вони заплуталися, чесно З кажучи. червня минулого року Так. в парламенті блокується закон, який наш комітет одразу рекомендував ухвалити в першому читанні і в цілому. Він дуже простий. Він надає антикорупційному бюро за рішенням суду право самим прослуховувати своїх підозрюваних. Зараз це право є тільки у Служби безпеки. Відповідно, Служба безпеки знає всіх, кого прослуховує антикорупційне бюро. Це є проблема, бо, наприклад, виходить, що корупціонери в самій Службі безпеці, вони
попереджені. Так само Служба безпеки може попереджати інших корупціонерів, якщо вона цього хоче. Що в даному випадку, наскільки я поінформований, і відбулося? Представники СБУ, там є таке сумнозвісне управління К, я завжди так з сарказмом жартую, що це найчесніше за назвою управління СБУ, це корупція перекладається. Його очолює Демчина, всім відомий. І вони дізналися про цю операцію, прибігли до цієї жіночки і кажуть, тебе веде НАБУ. А вона каже, як? А от у нас є всі дані. А у вас є докази, що так само відбувалося? Ви так про це розповідаєте? Що саме СБУ, що так це було? Я ще раз, слідство не завершено. Воно зірвано цією операцією Генеральної прокуратури і Служби безпеки України. Але воно не завершено. Сьогодні навіщо? антикорупційне Можна бюро розуміти, навіщо щойно це? оприлюднило відео. Для чого? Так. Та сама кругова порука, яку ми з вами говорили. Вони прикривають один одного. Бо насправді ж такі жіночки, вони ж не самі працюють. В неї є керівник, а в керівника керівник. Там фігурують суми, скільки збиралося з регіональних управлінь цієї міграційної служби наверх. А воно ж далі зверху ще наверх іде. Зараз головний атакувальник, хто стоїть за атакою на антикорупційне бюро, це президент України. Бо антикорупційне бюро вийшло в своїх розслідуваннях на нього. Вже не перший раз насправді, а на Сіров. Це чия людина? Як він міг робити свої оборудки з Онищенком без Порошенка? Сам Онищенко, коли втік до Лондона, він сказав, я працював з президентом України з Ясці. Тому Петро Порошенко сьогодні, і не він один, але він ключовий, організовує велику кількість способів зупинити антикорупційне бюро, не дозволити йому виходити на нових корупціонерів. І він же ж блокує творення антикорупційного суду. Чому це для них важливо, як і для нас важливо? Поки корупціонерів ловлять за руку, як тут сталося, їм неприємно, вони бояться, але це тільки ловлять за руку. В судах, де такі самі корупціонери, вони завжди захищені. І антикорупційний суд, який ми пропонуємо створити спеціально для антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури, вони туди мають ходити за дозволами на арешти, на прослуховування, на затримання, на відсторонення від роботи під час слідства, як це не сталося з Охендовським. Людина підозрюється в отриманні грошей від політичної партії і продовжує працювати головою Центрвиборчкому. Так суд вирішив, так не має бути. Ну і вироки, звісно, антикорупційний суд має виносити. Як тільки 1, 2, 3 високопосадовця реально опиняться за ґратами, по-справжньому, не на один день, а по-справжньому, на роки, вони заговорять. Вони почнуть говорити, хто їх прикривав зверху. І саме це змушує сьогодні атакувати антикорупційне бюро, а потім антикорупційну прокуратуру. Дивіться, але питання одне, так? Ідуть закиди щодо детективів НАБУ в тому, що вони не знають, або там, можливо, знають, але не виконують кримінальний кодекс, так? Тобто йдуть Від конкретні... Юрія Луценка? В тому числі. Але поясніть, чи є це дійсно провокуванням на дачу хабара? Ще раз, я, на відміну від Юрія Луценка, не хочу робити юридичних висновків, бо я не юрист, як і він. Тільки я не генеральний прокурор, на щастя. І є величезна справа, яка велася не один місяць, дає дуже багато доказів, дуже багато інформації. І коли антикорупційне бюро за дозволом антикорупційної прокуратури вирішить її розсекретити, або піде в суд, де все це стане відомо, ми з вами побачимо, чи було те, що каже Генеральний прокурор, провокування хабарем, чи було вимагання хабаря з боку цієї пані. Ну, з того відео, яке і ви, і ми бачили з вами, яке фігурувало так само частково в сюжеті. Видно, що вона просить гроші. Ну, він їй пропонує це, та скільки це буде коштувати, якщо я не помиляюся, знову ж таки. Чи можна це розцінювати як провокацію на хабар? Христина, я чесно не хочу повторювати цю жахливу охлократію. Такі рішення має приймати суд. Я, як народний депутат, як голова парламентського комітету, пропоную цей суд створити, щоб потім кваліфікований суддя, а основна наша ідея, чому ми віримо в ідею творення антикорупційного суду, бо ми пропонуємо не просто красиву назву і новий будинок з красивою вивіскою, ми пропонуємо, щоб цей антикорупційний суд нам допомогли підібрати європейські
Європейський Союз та Сполучені Штати, щоб все було по-чесному. До речі, я наскільки знаю, антикорупційне бюро отримувало консультації ФБР при розробці цієї справи. Яка може бути реакція західних партнерів? Читали вчора вже Фейсбук Мустафи Наєма, вашого колеги, так, парламентаря, про те, що, можливо, ми не отримаємо транш відтепер, так? Один із транші траншів. ми давно вже не отримуємо. Насправді західні партнери припинили співробітництво з Україною з точки зору допомоги фінансової. Бо Україна, і це насправді всі ми, неважливо хто що робить, але відповідальність на всіх нас. Ясно, що керівництво держави насамперед винне в цьому, а страждаємо всі ми. Міжнародний валютний фонд вже не дає кредитів для України. І уряд Володимира Гройсмана позичає за наш з вами рахунок в 7 разів дорожче на міжнародних ринках за допомогою продажу облігацій, ніж міг би отримати гроші у Міжнародного валютного фонду. Але МВФ каже, де ваш антикорупційний суд? Ви обіцяли, ви без цього не подолаєте топ-корупцію. Ми не хочемо, щоб наші гроші розкладалися. Так само зараз Європейський Союз може не дати допомогу, не кредит, допомогу в 600 мільйонів євро, тому що те, що було обіцяно Чотири вимоги, так, було там? те, що було обіцяно президентом всьому світу, що ми розпочнемо перевірку декларації по-справжньому, воно ж не виконується. Більше того, сам президент і є першим порушником. Ви пам'ятаєте, що він у своїй декларації, першій електронній декларації, не вказав іспанську віллу. Було про це розслідування журналістів. Ми зверталися від імені комітету до роз'яснень, але президент не те, що не притягнутий до відповідальності, сам факт порушення досі не зафіксований. Тому топ-корупція, вона б'є не тільки по нашому життю всередині, вона ще й підриває найважливіше для нас зараз під час війни за незалежність підтримку наших західних партнерів. Це біда. І тому її треба атакувати і знищити, топ-корупцію. Дивіться, ви заговорили якраз про електронні декларації, скандали у НАЗК, так, ще один. Вихід пані Соломатіної, коли вона заявила про те, що декларації вона мала узгоджувати із людиною з адміністрації президента. Так. Минуло 2 тижні, так. Тобто фактично можна говорити про те, що Соломатіна гейт, да? Це було б для нормальної країни. Що ми бачимо тут в Україні? Антикорупційний прокурор визначив, що це не справа антикорупційного бюро. І я скажу чесно, в даному випадку в законі так написано. Я не буду казати, що це правильно, я не правник, але в законі так написано. І Генеральний прокурор радісно передав цю справу до Служби безпеки України. Я думаю, що в сподіванні, що вона там і помре, як і багато інших справ. Ви знаєте, що цікаво саме в цій історії, що, я так розумію, чому вона вийшла саме зараз? Ви знали про те, що таке відбувається? Скільки готувалася ця прес-конференція? Можливо, її вихід до преси? Можна я буду відрізнятися від всіх інших народних депутатів тим, що не буду розповідати про справи, які розслідуються, бо це справді заважає. Вам будь-який нормальний прокурор, у мене зараз в гостях були високопосадові європейські прокурори, які саджали президентів, прем'єр-міністрів і міністрів. Не можна, вони написали в рекомендаціях, нічого говорити про справу до того, як вона не дійшла до суду. Але вам не здається дивним, що вона терпіла тривалий час і вийшла, от чому зараз? Та? Чому раніше? Чому одразу, коли почався тиск на неї ці смс, я не хочу вона одразу ні захищати, ні критикувати пані Соломатіну, вона зробила важливе суспільне обвинувачення. Мені цікава ваша думка з цього приводу. Моя думка дуже проста. Агенція запобігання корупції точно провалила справу перевірки декларації. І ми не один раз їх викликали разом з пані Корчак, з іншими посадовцями. Член агенції, який за це відповідав більше року, Руслан Радецький, в результаті звільнився. Але перевірки електронних декларацій ефективні. Ми досі не мали, принаймні не мали результатів цих перевірок. Зараз ми бачилися з керівництвом агенції минулого тижня, ми викликали їх на наш комітет, вони нас запевнили, що вони самі ініціювали аудит всередині, який показав, що все провалено, що перевірки або не робляться, або робляться фальшиво, халтурно. І зараз... А який час це все робиться халтурно? З самого початку, як почалася система е-декларування, перші декларації стали здаватися в вересні минулого року. Тобто рік більше року вони терпіли? Більше року вони нічого не зробили. І це, до речі, ще одна реклама, чому ми антикорупційний суд маємо робити разом з іноземцями.
Директор антикорупційного бюро вибирався за участю Джованні Кеслера, італійського прокурора. Я сам його запрошував, я так з ним познайомився. Антикорупційний прокурор вибирався за участю Мері Батлер, американського прокурора. А от агенцію з запобігання корупції вибирали всі наші українці. Так само, як і директора Державного бюро розслідувань. Вибирала комісія з українців. І так якось випадково сталося, що і там написано відкритий конкурс, і там написано відкритий конкурс. Тільки агенція з запобігання корупції свою основну справу, перевірку декларації, так досі й не робить. Хоча їм, як і антикорупційному бюро, вже більше року, а то й 2. Ну, от ця війна всіх проти всіх. Вона чим може закінчитися? Отут я би хотів сказати людям, хочете злагоду, отримаєте кругову поруку. Це дуже добре, що прокурори, слідчі почали викривати один одного. Це ознака нормального суспільства. Повірте, саме так. Я знаю одного американського суддя, але мені здається, що довіра до всіх цих органів, вона катастрофічно падає. Як ви зможете я не потім це розумію, поновити? яка може довіра бути до Генеральної прокуратури. Я думаю, що її треба робити наново повністю. Щодо антикорупційного бюро, мені здається, що її детективи, її керівники заслуговують на довіру. Це не значить, що вони ідеальні. Ця сварка між САП і між НАБУ, так, між Холодницьким і Ситником, ось це пшикання, умовно кажучи, один на одного. Ми це вчора розбирали з цими самими гостями, іноземними прокурорами, у яких величезний досвід. Я вам наведу слова однієї представниці знаменитого румунського антикорупційного бюро. Вона там була прокурором дуже важливим. Вона сказала, це нормально. Слідчий і прокурор завжди сваряться. Ту саму думку висловила людина, яка займала посаду генерального прокурора своєї країни. Я просто не можу назвати, бо це були закриті консультації. Вони спеціально приїхали до нашого комітету. Але вона сказала, якщо в стосунках між слідчим і прокурором повна злагода, от ви колись чули конфлікт між слідчим Міністерства внутрішніх справ і прокурором Генеральної прокуратури? От колись один ви конфлікт чули? Ні. Все прекрасно, всі задоволені, принаймні публічно. А по факту у нас немає жодних ефективних розслідувань. Так, антикорупційне бюро і антикорупційна прокуратура, я вважаю, повинні з'ясовувати свої суперечки між собою. І я сьогодні в чергове про це говорив із директором антикорупційного бюро і з антикорупційним прокурором. І вони це розуміють, нарешті, слава Богу. Але те, що вони мають сперечатися між собою, це дуже добре для суспільства. В чому сенс розділення слідства і обвинувачення? Слідчий завжди думає, що він вже знайшов злочинця. Ну, людина, яка шукає, вона стає заручником власних ідей, власних пошуків. І він каже, ось, дивися, він... А прокурор каже, ні, мені це в суді потім захищати. Я розумію, що ти, може, так все правильно визначив, але давай мені докази. І вони починають сваритися. Це те, що сталося. Це гарно. Ну, от на вашому це місці добре. декілька тижнів тому сидів Віталій Шабунін, розповідав, що насправді Назар Холодницький знав про справу, скажімо, тих самих рюкзаків Авакова задовго до того, як ми почули це публічно. Тобто вона, я не пам'ятаю, скільки він говорив по термінах, але це півроку. Холодницький не давав свої візи під цим. Антикорупційний прокурор вимагав від антикорупційного бюро, щоб вони показали всіх посадовців, керівників Міністерства внутрішніх справ, які були задіяні в цій схемі. Не просто показали і сказали, ми знаємо, що це він, а знайшли докази. Я думаю, що це повне право антикорупційного прокурора. Я взагалі, повторюся, може це неправильно з точки зору кількості лайків в Фейсбуці, але я голова парламентського комітету з протидії корупції. Я бачу і Назара, і Артема в рази більше, ніж всі інші народні депутати, і принаймні не ті, які дають покази. Але я ніколи не ділюся інформацією про їхній стан справ. Я маю за цим спостерігати як голова комітету відповідального за ці відомства. Але я ніколи не ділюся ні в Фейсбуці, ні в ефірах, тому що слідчий і прокурор мають сваритися, це добре, але між собою. Не на публіку, не на пресу, не через громадських активістів. Я думаю, що вони до цього прийдуть. Останні події їм допомагають зрозуміти, що і антикорупційне бюро, і антикорупційна прокуратура не виживуть одна без одного. Я би хотіла запитати... Ми ще їм і суд маємо зробити. Так, навіщо ви людей сьогодні привели під НАБУ?
Для Це просто, підтримки. щоб вони не застоювалися Для там. підтримки. Це ті люди, які в наметах Ні, у це вас? не ті Що- люди, а що які це в за наметах. люди? Там приїхало кілька людей з нашого табору на Грушевського, але більшість це, як я їх називаю, гламурні громадські активісти, які ще в табор спробують заманити. І прості люди, звичайні прості люди, в сенсі, які не є знайомими мені представниками ГОшек там, чи добробатів. Я скажу дві причини. Перша причина – це дуже важливо для детективів. Ми спеціально гучно скандували «молодці», і я потім заходив в бюро, я знаю, що для них це було дуже приємно. Я по собі знаю, ти отримуєш стільки лайна, стільки тиску в своїй роботі, що коли тобі на вулиці людина каже: «Єгоре, ви молодець, ми в вас віримо, дякуємо», у тебе просто сил стає більше. І це важливо для антикорупційного бюро. А друга Вам не причина... здається, що от люди, які, дивіться, є думка, і я би хотіла знати вашу реакцію на це, що нині вуличні протести є дещо дискредитованими, так? Хто в цьому, на вашу думку, винен? Тобто ми не бачимо там багатотисячних Перше, в протестів. усьому, що відбувається в нашій країні, винні ми. Мені легше сказати, що Ваша провина. Ви можете сказати, що яка ваша там, да? Давайте тоді провина в тому, я що знаю, на в чому акції я не приходять винуватий. багатотисячні Я протести. недостатньо вмію достукатися до людей. На Грушевського стоять золоті люди, еліта країни. Не всі, але серед людей, які там Ну, хто є. ця еліта? Ну, давайте... Частина цієї еліти зараз в Маріупольському СІЗО. Це другий комбат Донбасу Анатолій Віногродський, ГАЛ, ветеран Донбасу Олександр Новіков, Хаммер позивний, і командир роти ОУН Леонід Литвиненко, Бек. В таборі є, я можу розповідати годинами, є Брест, унікальний боєць Донбасу, який при виході з Іловайська разом з товаришем спалив 2 російських танки, БТР, і взяв в полон російських десантників. Добре, а як ви можете пояснити? Я хочу дояснити. Так, давайте. Але нам не вдається достукатися до людей, що ми вийшли з хорошими вимогами про той самий антикорупційний суд. Ми реально порядні люди, які цього хочуть не для себе, для вас, для цілого суспільства, але через велику машину брехні, маніпуляції, замовчування ми не можемо достукатися до людей. Я зараз разом з товаришами організовую систему просто розповідей з вуст в уста. В 21 столітті ми зрозуміли, що знову треба повертатися до технології не Фейсбуку і не телебачення, а коли от ти з людиною зустрічаєшся, говориш з нею годину, і вона каже: так ви непогані хлопці, ви насправді за те, що я і хотів би. От це в нас не виходить. І це моя відповідальність. На інших людях, які сидять вдома з дивану, думають, що вони вирішать проблему країни, інша відповідальність. Я зараз до всіх доношу думку, що Голодомор стався, тому що мільйон українських чоловіків сиділи вдома, коли на українську державу нападали. Навіщо зараз в країні ось ці протести? А ми маємо правосуддя, ми маємо добропорядного президента, ми маємо добропорядний що парламент. Там умовних 500 людей змусять до чогось? А, ви маєте на увазі, чому ми там залишаємося? Це хороше запитання. Ми постійно про це сперечаємося. Може, я не все-таки до суперечок. піти? Ні, я не кажу, що ви проти, я кажу, що ви запитуєте. Ми теж себе запитуємо. Відповідь наступна. Ми сподіваємося достукатися до людей. Ми сподіваємося, що наш приклад, от стоять там, спочатку нас називали, що ми заколотники, які хочемо державний заколот зробити за гроші Януковича. До речі, генеральний прокурор Луценко і казав. Потім нас називали Міхо-Майдан. Потім До речі, тобто ви спільно, ви разом, чи ви окремо рух визволення? Всі знають, що рух визволення утворений насамперед не представниками політичних сил, а ветеранами добробатів, збройних сил, міліцейських батальйонів, які воювали у 2014 році. І ми одразу заборонили будь-яку політичну символіку. Наш табір розташований на вулиці Грушевського, там ідеальний порядок. Мене Марічка якось сварила, але я одного разу сказав, що там чистіше, ніж нас вдома. Там військовий справжній табір. Але військові мають бути на війні. Чому військові на Грушевського? Це люди, які вийшли першими на війну, коли Збройні сили тікали. Це добробати, які врятували нашу незалежність разом з представниками військових і, я вже сказав, міліцейських, тоді ще міліцейських батальйонів, які в 2014-2015 роках винесли основний тягар першої атаки Путіна. Коли війна перейшла в окопну, яка є зараз,
Більшість з них пішли зі Збройних сил, пішли з добробатів, тому що вони не бачать сенсу перебування там. Збройні сили не атакують, Збройні сили далі мають величезну проблему з командуванням, з мотивацією. Ставлення, оце романтичне, прекрасне ставлення 2014 року. Дивіться, але от, здавалося б, я пам'ятаю одні із соціологічних досліджень, так, нещодавні, коли людей питали про довіру, так, кому ви найбільше довіряєте. Була довіра волонтерам, церкві і військовим, тобто це, фактично велика, але тим не менше, ви кажете, що у вас там стоять люди, які пройшли війну, але до них ніхто не приєднується. Зі звичайних людей, якщо так можна говорити, так, чому? Я бачу три причини. Перше, ми з вами говорили, оця клята позиція з дивану. Я вас підтримую, але у себе вдома. А вам не здається, що, можливо, це історія про інше, не історія про дивана? Можливо, це історія про те, що про казку хлопчика і про вовків, так? Скільки разів американці виходять на протести, які мають найкращу, найбільшу у світі державу з найпотужнішими збройними силами, на яких ніхто не нападає, які самі на кого завгодно нападуть? Безкінечно. Скільки разів всі французькі, голландські, іспанські громадяни демонструють нам приклад громадянської позиції. Виходити на Майдан треба не тоді, коли побили дітей чи почали кулі свистіти. Виходити на вулицю треба, коли нормальні демократичні механізми не працюють. Подивіться, наприклад, румунів. Які зараз багато в соціальних мережах. Вийти, сказати своє «ні» там, да, і повернутися по домах і далі, так? А ви вийшли і стоїте, так? І там стоїть скільки людей там? 100 людей. Скільки зараз людей в наметовому містечку? В наметовому не більше 100 зараз. Але, я кажу, це золоті люди, кожен з яких вартий 1000. Тут є два варіанти. Ми можемо спокійно розійтися і сказати, не вийшло, ізвініть. Тобто ви стоїте через принцип, так? Тому що... Ні. Перше, ми вважаємо, що розійтися – це втеча від власної відповідальності. Колись мені Євген Сверстюк, вже покійний, сказав дуже слова, які на все життя запам'ятав. Він сказав, інколи людство скорочується до кількох людей. Але важливо, щоб вони були. Якщо країна спить, хай буде краще 100 людей, які не сплять, ніж заснуть всі. Це перше. Друге, ми насправді, як сказав, отримуємо гостей, дзвінки, повідомлення в тих самих соціальних мережах, і ми використовуємо це, щоб пояснювати, за що ми і хто ми. І моя зараз мрія, і моя надія, моя ціль – побудувати систему поширення інформації поза телебаченням, поза соціальними мережами, те, що ми говорили. Я знаю, що в нас, на жаль, лишається лише 5 хвилин, тому що ви спізнюєтеся на потяг, але в мене, звісно, але ця дискусія, вона, я думаю, що продовжиться, можливо, ще в ефірах. У мене ще запитання до вас. Хто вас підтримує, хто ці акції підтримує фінансово? 400 з чимось тисяч гривень ми отримали за перший місяць в скриньки, які ми збираємо, і на рахунок громадської організації «Рух визволення», які ми оприлюднили у Фейсбуці. Від кого? Хто ці люди? От якраз в цьому феномен. Нас мало, але кожного дня від кількох тисяч до кількох десятків тисяч люди нам приносять грошей просто так. Нам далі привозять дуже багато волонтерської допомоги. Від дров, бо зараз вже холодно стало, до там різного. Погодьтеся, сцена, звук, це коштує грошей. Сцена, звук до нас не має жодного відношення. А хто вам забезпечує? Команда Саакашвілі це забезпечує? Ми з самого першого дня проти сцени і проти звуку. Це запитання до Міхаїла Саакашвілі. Ви ж це ваші союзники, ви ж маєте знати, хто з вами поруч стоїть, пліч-опліч. А раптом їхні гроші не такі чесні, як ваші, умовно кажучи. Створення антикорупційного суду, скасування депутатської недоторканності, але ми не разом з командою Міхаїла Саакашвілі в сенсі спільних фінансів і розуміння, звідки вони беруться. Але я повернуся до запитання. Це все ж таки може покласти тіні на вас? Чи не здається вам, що ви маєте розуміти, звідки і ваших... Ви пропонуєте, щоб ми їх проганяли? Ні, я нічого не пропоную. Я пропоную, щоб я вас запитую. Вам не здається, що це може, знову ж таки, кинути тінь на вашу репутацію, на репутацію ваших акцій? Є дуже велика технологія, що нас всіх називають Міхомайдан. І я розумію, що це ціла технологія, були оприлюднені темники адміністрації президента, де це проходить в кожному абзаці. Є інша зараз технологія, що ми не добровольці, а бандити. Все одно, бачите, от здавалося б, так, єдині вимоги, єдиний рух, але все одно ви себе один від одного відокремлюєте. Це просто ви працюєте кожен
зі своїм електоратом, кожен на свої політичні бали. Чому так? Я не думаю, що ми взагалі працюємо на політичні бали. Я маю на увазі рух визволення. Поки ми отримуємо тільки дуже багато лайна і арешти. Ще раз, 3 наших людей викрадені, вивезені до Маріупольського СІЗО і на закритих До засіданнях речі, судів про відправлені арешти. за Ви можете грати. ручитися за кожну цю людину? 1000%. Я їх усіх 3 дуже добре знаю. Це реальні герої України, захисники України. Я дуже мрію, що в понеділок, коли буде апеляція, оскарження їхніх арештів, їх відпустять. Я зрозуміла. Дякую вам дуже за розмову. Я сподіваюся, що ви завітаєте до нашої студії ще раз, тому що лишилося багато Я не запитань. буду запізнюватись. Так, і залишилося багато запитань за кадром. Дякую, що ви лишалися із нами. Дякую за те, що довіряєте АТР. Дивіться нас і далі.